Святий Миколай готовий приймати дітлахів у своїй резиденції Малієвецького маєтку графів Орловських. Цього року вона розташована в графській каплиці в підвалі замку, розповідає молодша наукова співробітниця обласного історико-культурного музею Іванна Щеглова. За сумісництвом, каже, помічниця Миколая. Ще за сумісництвом я майстриня, художник. Івана розповідає, вона та всі її колеги на різдвяні свята перевтілюються в помічників святого та допомагають Миколаю зустрічати і розважати гостей. Це не тільки екскурсії, а й майстер-класи, каже, які будуть цього року. З виготовлення підсвічника, з природних матеріалів, можливо, будемо робити ще ангелочків, ангеликів, тобто підлаштовуємося під різні вікові категорії. Буде частування для діток, щоб гості потрапляли одразу у казку. Це будуть і екскурсії, і, звісно, подарунки від Миколая. Резиденцію в каплиці Орловських оздобили природними матеріалами – тюками сіна, соснами, ялинами, фруктами, розповідає директорка Малієвецького музею Анастасія Донець. В цьому році ми відкриваємо резиденцію Поділ. Подільського святого Миколая. Вона буде діяти в каплиці, і там буде чисто така подільська українська тематика. Іванна каже, ідея прикрасити каплицю пахучими природними матеріалами виявилася вдалою. Аромат хвої, сіна та яблук створюють особливий настрій. Ми живемо поряд біля лісництва, і у нас були такі тюки з соломою, тобто все, що було автентично, затишно, щоб діти потрапляли дійсно ніби в справжню казку. Із її слів, резиденцію Миколая можна відвідувати до 6 грудня включно. Але про приїзд слід повідомити завчасно, щоб помічники святого встигли все підготувати до зустрічі гостей. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.